Вітаю в ефірі тижня». Цього тижня Петро Порошенко здійснив достатньо традиційний візит до Брюсселя. Наприкінці року Україна, Європейський Союз та НАТО обговорюють перспективи співпраці. Тут варто тільки додати, що ситуація суттєво ускладнилась після акту агресії Росії проти українських кораблів у нейтральних водах Чорного моря, яка мала місце. 25 листопада 2018 року, після якої було запроваджено в 10 областях України воєнний стан терміном на 30 днів, і очевидно, що переговори Порошенка з лідерами і НАТО і Європейського союзу будуть спрямовані на формування консолідованої позиції проти російської агресії, оскільки стає все більше і більше очевидним, що тактика умиротворення Путіна яку Часом намагаються взяти на озброєння окремі західні політики, вона свою позитивну роль відіграти не може. Значний суспільний резонанс спричинило відновлення на посаді керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова, відповідне рішення ухвалив окружний адміністративний суд міста Києва. Але варто розуміти, що, попри резонансне рішення, яке справді. Спричинило чимало коментарів: не скасовані ані звинувачення проти Насірова, ані відповідні свідчення, які давали свідки і підозрювані у цій справі. Нагадаю, що колишньому керівникові Державної фіскальної служби інкримінували співпрацю з депутатом Втікачем Олександром Онищенком по питаннях так званої оптимізації оподаткування. Тому це ситуація, коли Резонансне рішення суду спричиняє суспільну дискусію, проте вона не завжди йде в річищі здорового глузду, а досить часто емоцію бере гору на трацю. Важливе рішення ухвалила Палата представників американського конгресу. Це її склад, який фактично вже завершує свої повноваження, оскільки з нового року будуть працювати депутати, яких було обрано на проміжних виборах. На початку листопада поточного року Палата представників визнала голодомор геноцидом українського народу і поклала відповідальність на тогочасну радянську владу. Нагадаю, що за це рішення американських конгресменів українська влада боролась понад 10 років ще з часів президентства Віктора Ющенка, і протягом достатньо тривалого часу в Вашингтоні не хотіли ухвалювати відповідне рішення, намагаючись не дратувати зайвий раз. Москву. Ми бачимо, що поряд з цим рішенням Палата представників ухвалила також фактично паралельно з Європейським парламентом резолюцію, в якій закликає припинити будівництво Північного потоку-2. Зауважує на тому, що це виключно політичний проєкт, і зрозуміло, що. Рішення законодавчих органів Сполучених Штатів Європейського Союзу вони будуть знаходити резонанс у сучасному світі у діяльності насамперед виконавчої влади і штатів і Європейського Союзу. Ну і наостанок згадаємо про так звані жовті жилети. Ці протести у Парижі та інших великих французьких містах значною мірою. Похитнули стабільність всередині однієї з найбільших європейських держав. Я насправді далекі від думки, що вони були суто інспіровані Російською Федерацією, проте розумію, що Росія, як і інші впливові світові держави, зокрема Китай і Сполучені Штати, намагаються скористатися цією нагодою для того, щоб дестабілізувати Францію, для того, щоб спричинити, можливо, ефект доміно з Франції на інші країни Західної Європи, що цікаво, і впереддень. Брекзиту, який запланований на березень місяць, і перед день виборів до Європейського парламенту, які мають відбутися в травні. Отже, ситуація перебуває в розвитку. Вже президент Еммануель Макрон запровадив надзвичайне становище в економічній та соціальній сфері, пообіцяв певні поступки найменш забезпеченим прошарком населення. На жаль, два дні тому мав місце теракт в Страсбурзі, жертвами якого стало кілька людей і. Він відбувся якраз на тлі роботи там Європейського парламенту. Тобто, ситуація у Франції на сьогоднішній момент поки що далека від стабілізації, вона перебуває в розвитку і багато хто чекає нового вікенду для того, щоб подивитися, як будуть реагувати на жовті на ініціативи президента Макрона жовті жилети. Дякую за увагу. До нових акцентів.